Подивіться у цьому випуску «Тижня Енерго». Щорічний аудиторський іспит і цього разу складено успішно. Щире прагнення самовдосконалення та безперервна робота над цим – запорука успішності як окремої особистості, так і великої компанії, що складається з багатьох кваліфікованих фахівців. Однак на цьому шляху самовдосконалення дуже легко не помітити, що тобі стоїть на заваді або відверто гальмує сходження нагору, адже наша особиста оцінка пройденого і досягнутого не завжди може бути об'єктивною. А ще стороннє око нерідко фіксує деталі, які нам самим здаються незначними і такими, що не впливають на кінцевий результат праці. Отже, роль зовнішнього аудитора, який перевірить, підкаже, скоригує курс, неоціненна. Особливо для такої компанії, як «Хмельницькобленерго», яка намагається йти в авангардному загоні вітчизняного менеджменту. Тому в ПАТ «Хмельницькобленерго» надають дуже великого значення щорічному зовнішньому аудиту на відповідність усім заявленим сертифікатам. Варто зауважити, що зовнішній аудит – це не тільки можливість отримати інформацію про відповідність системи управління, а й можливість виділити певні області для удосконалення, виділити певні покращення, а також це можливість у взаємодії із зовнішніми незалежними аудиторами відпрацювати певні напрямки діяльності. Упродовж кількох днів незалежні перевіряльники з органу сертифікації систем менеджменту «Прирост DQS», очолювані головним аудитором Віктором Волосковцем, працювали трьома групами у відокремлених підрозділах «Хмельницькобленерго». Робота їхня на перший погляд може видатися марудною, адже потребує ретельного вивчення всіх нюансів діяльності компанії. Та саме завдяки такому глибокому зануренню в папери і тонкощі всіх процесів вдається виявити слабші ланки та спільно напрацювати методи їх зміцнення. Ми вдячні аудиторській групі за їхні рекомендації, за тісну співпрацю, за взаєморозуміння і за плідну працю. Звісно, охопити щорічною перевіркою всі підрозділи підприємства неможливо, та й в принципі не потрібно, бо навіть моніторинг кількох із них здатен виявити певні вади цілої системи, адже компанія «Хмельницькобленерго» – цілісний механізм, де все пов'язано і все підпорядковано одній кінцевій меті – якісному енергопостачанню. Наша група аудиторів перевіряла системи менеджменту на «Хмельницькобленерго». Это система качества ISO 9001, система управления экологией ISO 14001 и система охраны труда АКСАС 18001. Проверяли три этих системы. Стоит заметить, что система экологического управления уже по новой версии стандарта 2005 года. Компания адаптировала систему согласно нового стандарта, провела необходимые мероприятия, и за этот довольно небольшой промежуток времени, который отводился на аудит, мы постарались охватить по возможности все процессы, проанализировать систему. Перевіряючи систему менеджменту компанії, аудитори не лише працювали над виявленням вузьких місць, але й здійснювали моніторинг виконання рекомендацій, напрацьованих у ході попередніх перевірок. Висновки, зроблені ними, свідчать, Хмельницька енергокомпанія – здоровий організм, що має велику здатність до розвитку і росту. Наше впечатлення дуже хороше від компанії, від роботи в направленнях систем менеджменту. Дуже багато зроблено предприятием и персоналом. Персонал понимает системы, можно сказать, что это уже входит, ну, оно есть в культуре компании и в культуре каждого работника. Естественно, наша жизнь, в нашей жизни не бывает идеальных систем, поэтому всегда есть потенциалы для улучшения, с которыми и мы работаем, и персонал тоже работает. И это дает возможность только улучшать всю работу в целом. Очень много положительных моментов было отмечено нашей группой. Это и переход на альтернативное топливо, это оптимизация процессов, вводятся новые показатели
оценки труда работников, мотивации, стимулирования тоже, что очень положительный фактор. Компания начинает внедрение еще одного стандарта. Система управления энергоэффективностью ISO 50001. Тоже отметили элементы внедрения в эту интегрированную систему. Тоже очень хороший пример работы. На тлі інших вітчизняних великих підприємств компанія «Хмельницькобленерго» виглядає виграшно. Це також висновок аудиторів. Фактично, хмельницькі енергетики вже упродовж тривалого періоду демонструють європейський підхід до системи управління якістю на своєму підприємстві. Це надзвичайно потужно компанія, що розвивається. От, і кожного разу аудиторам демонструють свої досягнення, незважаючи на всі ті виклики зовнішнього середовища, які сьогодні постають перед українськими компаніями. Система управління якістю, зокрема, розроблена і впроваджена на цьому підприємстві вже достатньо давно, вони мають певний досвід. І на сьогодні достатньо ефективно і результативно використовують цей потужний інструмент для розвитку компанії. У всіх тих підрозділах, які підлягали аудиту, хочеться відмітити усвідомлення персоналом своїх задач в досягненні цілей, загальних цілей, цілей по структурам, що визначаються, от, і усвідомлення саме свого особистого внеску в досягнення таких показників. Ми побували згідно плану в багатьох структурних підрозділах, в окремих ремах, які попадали під вибірку, і отримали докази щодо відповідності системи, діючої системи управління якістю. Я, зокрема, зупиняюся на стандарті, на вимогах стандарту 9001, ISO 9001. От, отримані були докази відповідності вимогам цього стандарту. Основні ознаки сталого розвитку компанії – її стабільність та вірність обраному курсу, що притаманне далеко не кожному гравцю на полі вітчизняної економіки. Адже досягти якогось показника значно легше, ніж утримувати його упродовж багатьох років. «Хмельницькобленерго» поставила перед собою високу планку системи менеджменту і вже не один рік не опускає її ні на міліметр. Тут уміють ставити цілі та вміють їх досягати. На сьогодні нам продемонстровано, завершаючи вже етапи, ми працюємо в службі якості, у відділі управління якістю цієї компанії, і нам демонструють плани подальшого розвитку системи менеджменту. От підприємство підійшло до необхідності усвідомлення серйозної роботи по подальшому моделюванню процесів. В першу чергу це процеси, що стосуються операційного менеджменту, процеси ресурсного забезпечення. Вже є напрацювання в цьому плані. І таке моделювання дозволить створити карти процесів, дозволить більш конкретизувати розподіл відповідальності. Відразу зауважують аудитори, що компанія «Хмельницькобленерго» орієнтована не тільки на свого споживача, але й на добробут власних працівників. Фактично, це дві взаємопов'язані складові одного процесу. Адже задоволений споживач буде охоче інвестувати в компанію. І навпаки, задоволений енергетик прагнутиме якомога ефективніше працювати, аби не втратити престижну роботу. Тому «Хмельницькобленерго» була і залишається соціально орієнтованою компанією. Ця компанія має стратегію розвитку, ця компанія позиціонує себе як соціально відповідальна компанія. І тому в черговий раз в перспективних планах розвитку нам продемонстровано було бажання компанії розвиватися і впроваджувати стандарт саме соціальної відповідальності. Це далеко не кожне наше українське підприємство на сьогодні відчуває потребу саме в такому позиціонуванні на теренах України і запроваджений розвиток вимог саме цього стандарту соціальної відповідальності. Це є великий плюс цього колективу. Звісно ж, у ході перевірки аудитори не могли не виявити, де і над чим енергетикам ще потрібно попрацювати. Власне, для цього й потрібні їхні візити. Отже, найближчим роком колективу вистачить стимулів для роботи над собою. Та в цілому аудиторський іспит і цього разу складено успішно. Система управління якістю постійно вдосконалюється, як в світі, так і в нашій компанії, в ПАТ «Хмельницькобленерго». Цій роботі
сприяли в першу чергу працівники відділу управління якістю, які займаються вдосконаленням саме системи управління якістю на відповідність стандарту ISO 9001:2015 року. Також цьому сприяла Служба охорони праці, яка цього року вийшла на сертифікаційний аудит по стандарту ОХСАС 18001, і також Служба екологічної безпеки, яка цього року вийшла на ресертифікаційний аудит саме по стандарту ISO 14001:2015 року. Всі працівники займалися розробкою показників ризиків, в першу чергу по всім напрямкам, як по процесам управління якістю, так по процесам екології, по процесам охорони праці. Система постійно вдосконалюється, розробляються запобіжні заходи. Наші ризики враховуються для того, щоб не допустити їх настання, тому попереджувальні дії є головною вимогою саме реагування на ці ризики з усіх стандартів, які я перерахував вище. Хочу подякувати всім працівникам свого відділу, працівникам відділу екології, відділу охорони праці, які доклали великих зусиль до цього. Система якості товариства взагалі постійно наша вдосконалюється. Я надіюсь, що аудитори достойно оцінять нашу роботу. Перевіряльники і справді гідно високо оцінили роботу компанії, а ще побажали їй росту і процвітання. Бо хоч їхнє основне завдання – виявляти недоліки, однак аудитори – теж люди, і їм теж приємно бачити плоди своєї попередньої праці в реалізованих рекомендаціях та усунутих недоліках. Взагалі працювати на таких українських підприємствах, як на сьогодні ми працюємо в ПАТ «Хмельницькобленерго», надзвичайно цікаво. Тому що кожного разу демонструється, по-перше, і подальший розвиток, і застосування нових інструментів, нових підходів в розвитку системи. В подальшому підприємство націлене, і робота така вже розпочата, по переходу на нову версію стандарту ISO 9001, в 15-й його версії, підприємство готується працювати з визначенням ризиків, з запровадженням окремих механізмів по управлінню цими ризиками. Ми в ході аудиту знайомилися з такими підходами, хоча, підкреслюю, критеріями аудиту були ж все-таки критерії, вимоги стандарту в його діючій старій версії. Під час перебування в Новоушицькому РЕМі тамтешні господарі влаштували гостям екскурсію на приватну сонячну електростанцію, розташовану в селі Слобідка. Там на площі в 10 гектарів виробляється екологічно чиста енергія, яка вливається в загальну енергосистему. Сумарна потужність електростанції сягає 4,9 МВт. Майбутні енергетики, і це вже наочно демонструють країни Західної Європи, саме за такими джерелами. Для України це поки що екзотика, але ж хтось має бути першим, як і компанія «Хмельницькобленерго», яка теж завжди, бодай, на півкроку попереду. Ви купили товар і за нього розрахувалися, інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія – також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися, інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів. Не позбавляйте себе цього. Якщо ви живете в селі і споживаєте до 150 кВт на місяць, то маєте платити за тарифом 71,4 копійки за кВт-годину. Якщо ви споживаєте електроенергію в межах від 150 до 600 кВт, то по 129 копійок за кВт-годину. За спожиту електроенергію понад 600 кВт на місяць потрібно платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину. Для міського населення тарифи становлять при споживанні до 100 кВт на місяць 71,4 копійки за кВт-годину. При споживанні від 100 до 600 кВт на місяць – 129 копійок за кВт-годину. Якщо ж ви споживаєте електроенергію понад 600 кВт на місяць, то повинні платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину.